пощастило Лободрову. І Додо вже з м'ячем. Також свіженький бразилець. Починає дріблінг свій. Пас на Нікалішина. Знову Додо. І ще раз йому пас віддають. І який удар! Це гол! Костянтин Пархоменко відкриває рахунок в цьому матчі на 58-й хвилині. Дивовижний удар. Божевільна спроба з дальньої дистанції Костянтина Пархоменка, капітана Балканів, в цьому матчі закінчується взяттям воріт 1-0.